У Шевченківському районі тривають роботи із перекладки трубопроводу холодного водопостачання. Фахівці КП «Харківводоканал» замінюють 60 метрів технічно зношеної труби на нову та більш довговічну. Проходять роботи по заміні водоводу холодного водопостачання технічно зношеного на діаметром 500 мм, на водовод вже нового типу поліетиленовий теж діаметром 500 мм. Наразі проходить розробка ґрунта механізованим способом, підготовка під укладку нової труби, газозварювальні роботи. Також теж проходить пайка поліетиленових труб. І всі абоненти зараз підключені до води холодного водопостачання. Відключати воду, обіцяють комунальники, будуть, як зазвичай, тільки в момент перерізки трубопроводу. Адже, наголошують, хочуть мінімізувати час відсутності водопостачання у квартирах харків'ян. Після заміни водоводу холодного водопостачання буде наведено благоустрій території, а саме зеленої зони, проїжджої внутриквартальної дороги, а і теж ґрунтової дороги. Роботи тривають і у інших куточках району, звітують комунальники, додають, працюють навіть за умов регулярних відключень світла по місту. З 1 січня 2024 року співробітниками СВС Шевченківського району було замінено 207 метрів труб холодного водопостачання. Також було замінено 38 пожарних гідрантів, також було замінено 18 засувок, було виконано ремонт 8 колонок і було встановлено 11 люків оглядових колодців. Наразі підприємство забезпечено необхідною технікою та матеріалами. Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.